вибрати станову тягу на штанці 70 кг. Найбільша вагу, яку я підіймала, 125 кг. Це легкі, це легка вага, так що робити, в принципі, не складно. Інна Капковська пауерліфтингом займається 3 роки. У 2021-му отримала звання майстрині спорту. На змаганнях за Кубок України виступатиме у ваговій категорії до 47 кілограмів. Якщо брати серед 3 вправ, то найсильніше, найбільше по вазі – це присідання зі штанги на плечах 130 кілограм. В категорії ми до 47. Тяга йде трошечки менше, там 120-125. А жим лежачий роблю 80 кілограм. Також на Кубок України поїде житомирянка Ірина Колеснікова. У силовому триборстві вона 7 років. Останні 4 роки постійно бере участь у змаганнях. Кандидатка в майстрині спорту України виступатиме серед спортсменок, чия вага не перевищує 84 кілограми. Зараз на цій штанці 50 кілограм – це розминка зараз в мене. Максимальна вагу, яку я піднімала, 100 кілограмів. Перед змаганнями, каже Ірина Колеснікова, важливо, окрім фізичної підготовки, дотримуватися правильного харчування. Ми звичайні люди, ми десь теж любимо щось їсти не те, що треба. Ми тренуємося, нам треба сили, нам треба емоції, нам треба гарний настрій, нам треба вуглеводи. Дієти якісь йдуть перед змаганнями. Місяць, 2-3. Пауерліфтинг – силовий вид спорту, який вимагає витривалості різних м'язів і суглобів. Жінки самі по собі сильні. Просто не завжди і не всі жінки це розкривають. Чого це не жіночий? Чого це не жіночий? Ну так, так душа лягла. На змаганнях головне відчувати себе впевнено, говорить Ірина Колеснікова. Найважче – це психологічно. Якщо фізично ми якось готуємося, на щось розраховуємо, то психологічно ми не знаємо, на що здатні наші суперники. Дівчата мають, скажімо так, більш тендітну психологічний настрій. Дівчата більш вразливі. Тут дуже тонкий підхід треба мати, щоб гарно налаштувати на змагання. Участь у змаганнях братиме і тренер спортсменок Андрій Баленков. Він розповідає, судді в оцінюванні також враховуватимуть кращі показники учасників протягом року. Шанс є попередня номінація змагань, де учасники викладають свої кращі показники протягом року, що вони показували. По номінації, яка зараз викладена, то маємо дуже гарні шанси. Змагання силового триборства відбудуться за тиждень у місті Коломия. Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.